Я Михайло Галущук, військовослужбовець 24-ї бригади імені Короля Данила. Я воюю за свою державу, за свій дім, за тих, хто загинув за цю державу, за нашу націю і за ті покоління, які будуть далі після нас. Так я вважаю себе нащадком воїнів УПА, не лише їх, але й Галицької армії вояків, січових стрільців і тих, хто воювали до того століття також в складі Збройних сил України. Як би ця держава не називалася, але це були українці, вони воювали за незалежність. Брат мого діда служив у лавах Української повстанської армії. Він був стрільцем, це був Богдан Добушовський. Він належав до однієї з боївок, яка в той час була біля Миколаєва, місцевості Радів. І в ніч на 19 грудня їх оточили НКВД-сти, і хлопці вирішили не здаватись полон, вони вирішили прорватися. Частина тих хлопців прорвалася, втікла через ліс і відійшла в напрямку Стільська села. А мій дідо і ще 14 хлопців вони загинули тоді в ту ніч в тій місцевості Радів. Так, Українська повстанська армія і бандерівці, їм не вдалося в 1941 році втримати ту державу. І потім не вдалося, коли вони створили УПА, все ж таки вибороти незалежність. Але вони для нас важливі тим, що вони продовжили боротьбу, що традиція не була зупинена. І, власне, на наших героях виховується нове покоління, які також вважаються послідовниками тих ідей і послідовниками тої боротьби. Ми переможемо, тому що за нами правда, з нами Бог, за нашими плечима сотні поколінь, які воювали за цю державу. І перед нами сотні поколінь, для яких ми повинні зберегти цю державу. Ми переможемо, борітися, поборемо.